Вітаю, прес-центр продовжує свою роботу. У студії Юлія Сирота. Фестиваль сучасного українського театру «Кут-30», присвячений 30-й річниці незалежності України, вперше відбудеться у Дніпрі вже сьогодні. І ми з радістю представляємо спікера. Це Сергій Мазаний, керівник проєкту, директор, художній керівник театру «Драмі.ком». І ви розкажете більш детально про початок фестивалю, про те, як вже зараз готуються і скільки ж буде учасників. Вітаю всіх слухачів. Дійсно, буквально за 6 годин вже стартує перший всеукраїнський театральний фестиваль «Кут-30». І нам дуже приємно, що ця подія нам вдалося реалізувати свій творчий задум завдяки підтримці Українського культурного фонду. Це грант, який ми виграли у лоті «Значні події». І от цей фестиваль присвячений 30-й річниці незалежності, «Кут-30», але ми закладали в ідею, якщо от навіть подивитися в логотипі, я так видно, да, не знаю. Так, так. Логотипчику, зверніть увагу на цифри. Цифра 30, вона така, як в електронному годинничку раніше. Угу, тобто це годинник буде тікати і буде 31, 32, 33, 34, 35. Тобто це початок, ми закладаємо, так, закладаєте? Так, ми закладаємо п'ятирічний цикл цього фестивалю, а можливо і далі подивимося. І от на перший фестиваль у нас починає фестиваль 29-го сьогоднішнього дня, 29 вересня, закінчується фестиваль 3 жовтня, і у нас, нам дуже приємно, що до нас приїжджають наші гості. Це завжди приємно, коли є спілкування, коли є обмін. І вже завтра наші глядачі зможуть побачити Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр із виставою «Все ж таки я тебе зраджу» за п'єсою Неди Нежданої. Наша вистава сьогодні, яка відкриває фестиваль, «Саша винесе сміття» за п'єсою Наталі Ворожбит. 1 числа до нас приїжджають Одеса з виставою «Демони», теж за п'єсою Наталі Ворожбит, Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василька. 2 жовтня наші гості – Київський академічний театр на Лівому березі Дніпра з виставою «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана. І 3 жовтня завершує фестиваль. Дуже цікава вистава, значна вистава, тому що вона об'їздила весь світ. Вистава «Нація» Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Франка за п'єсою Марії Матіос. Тобто у нас така велика програма. Хочу зазначити, що ми чекаємо драматургів також. Неда Неждана приїжджає завтра вже, Марія Матіос прийде 3 числа. Ми також плекаємо надію, що Наталя Ворожбит зможе приїхати 3 числа. Ну, тобто, от, дуже ще чекаємо. Така гості з'їжджають. Щільна програма, щільна, так? Програма, багато гостей буде. Організаторські такі моменти є, чи були проблеми, чи все от поки що на сьогодні добре? Ну, в принципі, вони завжди є питання, але ми їх вирішуємо. Потужна команда, є досвід в організації фестивалів, тому питання є завжди, але треба їх вирішувати, ми їх вирішуємо. Угу. Фестиваль у Дніпрі, от він започатковано, так, і гості з'їхалися з усієї України, це ви так заздалегідь, мабуть, запрошували? Чи були, можливо, у вас плани запросити ще когось? Да, дивіться, коли ми писали грант, це було в червні місяці, там було фактично 12 днів для реалізації цього проєкту, і ми ще тоді почали спілкуватися з нашими колегами з театрів України. І от, власне, тут можна сказати про назву, звідкіля вона, чому «Кут-30», да? Тому що ми планували і закладали в ідею запросити у нас в центрі України, географічному центрі в Дніпрі, театр з усіх куточків України. Слово «куточок» якось воно так у нас, да, от воно якось нас так спонукало на назву, коли ми почали думати над назвою. Це, можливо, найважчий момент, один з найважчих моментів творчі, як же назвати. І от куточки України, кут, а потім якось само по собі кут, культура, Україна, театр. От воно якось само лягло, і ми так сказали, ну це, мабуть, таке, от хай воно так і буде, раз воно так лягло. Тому «Кут-30» – це театр з усіх куточків України. Це театр, який ми, в принципі, закладали ще в червні місяці, що вони будуть учасниками фестивалю. І ми дуже щасливі, що все це відбулося, все це збереглося. І всі театри, які ми в червні ще місяці, да, подавалися до культурного фонду, Українського культурного фонду, вони всі змогли, вони всі приїдуть. І це, ну, досить така, ну, напевне, вдача. Ну, що так, значна подія для Дніпра. І зараз, да, і мешканці, і гості можуть піти і подивитися вистави з усієї України, так? Так, так. Чи вільний вхід може бути, чи ні? Ось як з квитками? Чи вже цікаве розібрали, питання, можливо? Так, да, дивіться, справа в тому, що ми сьогодні з вами працюємо в жовтій зоні.
Україна вся вже в тій зоні, деякі регіони помаранчеві, і ми працюємо на 50% зали. Тому у нас заповненість залу сьогодні 50% з дотриманням всіх обмежень, які стосуються карантинних. І, звичайно, ми би хотіли прийняти весь зал, але мусимо виконувати закони України. І ще в червні місяці ми розуміли, що така ситуація можлива, і заклали такий момент, який пов'язаний з онлайн-трансляцією. Отже, на сьогоднішній день потрапити на фестиваль можливо тільки по запрошенням, які вже отримали. Вже отримали. Да, ми соціальним верствам населення, ми запросили студентів, викладачів, військових, госпіталь. Тобто ми от соціальні верстви населення, яким потрібна підтримка, допомога, ми всіх їх запросили. Це невелика кількість людей, тому що 50% нашої зали – це там 270 місць фактично. А от всі інші прихильники театру і ті, хто долучається до цієї, от, будь ласочка, я показую, ви можете зайти в мережі Facebook, Instagram, YouTube, і там є посилання QR-код, і за цим посиланням ви можете побачити онлайн-трансляції абсолютно всіх вистав і абсолютно безкоштовно. Так, зала готова, вже все є, і зараз я знаю, що йде репетиція, от сьогодні зранку вже почалася, до вечора готуєтесь. Чи готові режисери, чи взагалі є режисери, які займаються, ну і взагалі там постановники, які займаються загалом організацією усього фестивалю? У нас режисер фестивалю Олександр Глумов, який співавтором проєкту. Звичайно, що кожного разу не вистачає буквально хвилинки. От якби ще була одна хвилинка, ми б тоді все стигли. Ночі, як для ночі, да. Не вистачає однієї ночі. Не вистачає. Але все нормально, ми маємо надію, що все буде окей. У нас дуже, до речі, ще крім фестивалю, у нас дуже таких є цікавих і локацій, і активностей. Ну, наприклад, з завтрашнього дня вже почне працювати фотовиставка, яку, ну, на жаль, напевне, побачать тільки ті, хто фізично прийде до театру, відображення. Це така була цікава ідея. Сьогодні будуть фотографи працювати. Такі, знаєте, емоції глядачів. Це і дуже цікаво. Да, і оці фотографії, які завтра, ця виставка буде постійно збільшуватись. На кожному спектаклі, так вона буде? Збільшуватись, да, постійно, але вже завтра вона стартує. І кожен глядач зможе, напевно, може себе побачити, може свого колегу. А фотограф один працює? Ні, багато фотографів. Багато, на кожну, да, вони тайно так будуть це робити, щоб глядачі максимально не бачили цього. І от така ідея, ну, дуже цікава, на мій погляд, історія. От побачимо, як це буде. Тобто ми захотіли, щоб глядач побачив сам себе, як реакції, які є. Далі у нас сьогоднішнього дня буде виставка художниці Катерини Селянікової. Вона на другому поверсі фоє. Молода, креативна, талановита, цікава. І теж на залі зможуть побачити тільки ті, хто прийде фізично в театр. Відкриття у нас таке досить сучасне. Це буде онлайн. Можна буде долучитися, можна і побачити. Да, відкриття можна буде побачити. І закриття ж, мабуть. І закриття. Ну і всі вистави, ті, що тривають. Да. Далі у нас є серія майстер-класів, які теж розділені на дві категорії. Перша категорія – це майстер-клас, який проводять керівники театрів. Кожен по своїй темі, тому що у нас з'їжджаються, в принципі, всі керівники з різних регіонів. Північ, південь, захід, схід. І начебто і ми всі однакові, але водночас і всі різні. А де можна побачити тематику? На Q30 є посилання в Фейсбуці, є сторінка Q30, і там все це можна побачити. І долучитися теж можна, так, до цих майстер-класів? Це буде теж онлайн. Це теж буде онлайн. І цікаво те, що кожен директор театру, кожен представник театру говорить про свою тему. Ну, наприклад, Івано-Франківськ, Ростислав Дешепійський, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, він буде розповідати, як жив театр і в умовах повного карантину, тому що ми знаємо, що Західна Україна найбільше постраждала, і вони фактично там більше півроку не працювали. Вони були вимушені їхати до глядача, їздити. І я вам хочу сказати, що той об'єм робіт, який вони зробили, вони давали виставу, до речі, «Нація» у Чорнобилі, наприклад. Да, вони їздили туди, вони якісь видумували локації, вони постійно щось шукали. Це такий досвід, який, ну, от тільки їх. Да? І нам, як колегам, наприклад, мені особисто, я впевнений, що всім іншим, дуже цікаво, як вони до цього, як вони придумували, як народжувалися ці ідеї. Ну і такі ж там. Одеса буде
буде говорити про ідентику у театрі. Київ, Стас Жирков, заслужений артист України, буде говорити про менеджмент у театрі, маркетинг. Ну, тобто це такі суто професійні, і тому фактично ми запрошували на ці майстер-класи керівників театрів, всіх тих, хто займається безпосередньо театром і працює у театрі. І ще низка майстер-класів у нас для акторів, для творчого персоналу. Це там у нас є майстер-клас голосу Володимир Гуць, у нас є майстер-клас з роботою з предметом. Ну, тобто, чи можна долучитися усім бажаючим до цих майстер-класів? Ну, там у нас є списки. Ми це все розсилали на професійні заклади, тому що теж умови карантину не дозволяють нам прийняти скільки людей, скільки б нам хотілося. Ну, тому хоча б подивитися онлайн можна. Так, да, це буде обмежена, на жаль, кількість людей, ну, але ми повинні турбуватися, перш за все, за здоров'я людей. Так, пане Сергію, а чи буде глядач долучений? Тому що я знаю, що ваш театр один з перших прийняв таку позицію. Це активно залучати глядача. Ви маєте на увазі глядач залучений до... У залі, який буде сидіти, так, який так. буде спостерігати. Чи до майстер-класів? Ні, це вже спектаклі, чи будуть вони ось так вільно проходити разом із залученням не лише актори, щоб залучали і глядачі? Я просто не зрозумів. Ну, фоє, у вас же були такі вистави, так? Коли глядач був поруч. Ви маєте на увазі імерсивний театр? Так, ну, тобто, так, так. Як, у нас є вистава зараз? Цікава «Демони» Одеського театру, яка взагалі по своїй суті вона поставлена на сцені. Вона поставлена, і глядач сидить на сцені. Але знову ж таки, от ми так і планували реалізувати до того, як ми попали в жовту зону. А потім, коли вже це трапилося, ми зрозуміли, що на сцену ми можемо посадити 30 чоловік. Це дуже замало, дуже замало. Тому ми з ними попросили колектив, дякуємо, що вони на це погодилися, перенести виставу і зіграти на глядача в класичному варіанті. Їм прийшлося багато дуже репетицій провести, щоб це все перелаштувати, тому що взаємодія з акторів, з людьми, вона це теж частина вистави. Ну, чекаємо, нам самим цікаво, як вони це зробили, так що побачимо. Але от на жаль, ця жовта зона, вона нас вимушує все ж таки прилаштовуватися. Да, так, звичайно. З приводу тих театрів, які приїдуть, чи відповідає сцена наша до їхніх задумок, можливо, чи везуть вони з собою ще додатково інвентар якийсь, чи світло, чи звук? Знову ж таки, завдяки підтримці Українського фонду, культурного фонду, у нас була можливість все обладнання, яке необхідно, привезти до театру, його встановити, і ми зараз готові технічно. Хотілося більшу сцену, можливо, тоді ми зіграли виставу «Демони» на сцені, да? Але сцена є, яка є. А що стосується технічного обладнання, то ми це все взяли, воно все є, воно все чекає на учасників, і я впевнений, що їх це все влаштує, тому що заздалегідь ми знову ж таки це все обговорювали, райдера вивчали, власне. А скільки взагалі було організаторів цього фестивалю? У нас велика команда, фактично працював весь театр, так активно це, мабуть, чоловік 5-10, так активно, да, по кожній по своєму напрямку, але з періодичністю там залучання тих чи інших спеціалістів, тому що це, хто писав гранти, той знає, що це велика робота, бюрократична робота, це договори, це маса кошторисів, це заздалегідь, що дуже важливо, це заздалегідь все прорахувати. А ми знаємо, що заздалегідь все прорахувати дуже важко. І вкластися, звичайно, в той кошторис, в той вклад, який ви вже заявлений кошторис. Допоки що на сьогодні всього вистачає вам, так? Так, чи можна було б, якби переписували, то могли б трошки змінити? Ні, все в порядку, все, слава Богу, нормально. Так, справді, організаційні питання, вони на сьогодні теж важливі і часом вимагають уточнень, так? І коли ми розуміємо, що люди приїздять з інших куточків України, то їх треба розселити, треба все це з'ясувати, як буде краще і де буде трупа жити, і як вона буде тренуватися, і скільки днів треба, то як з цим? І ось на сьогодні вже один із театрів, мабуть, вже приїхав, так? Так, у нас Івано-Франківськ прибув о 9:30.
до Дніпра. Вони вже в готелі. Я от буквально півгодинки тому дзвонив заступнику директора. Вони вже снідають, вони вже гарний настрій. Так що все в порядку. Вони вже на нашій землі. Я їх з цим привітав. Северодонецьк уже виїхав. Тобто ми їх теж чекаємо десь о 5 годині і зразу веземо до театру. Звичайно, ми всю логістику транспорту, коли колектив їде, куди їде. Також ми ще заклали для них таку можливість відвідати музей історії Дніпра, музей АТО. Першого числа ми їдемо до Петриківки. Веземо всіх гостей, тому що теж ми дякуємо, знову ж таки, не перестаю дякувати, але це дійсно так, Українському культурному фонду, який ми закладали в ідею фестивалю, він нас цим підтримав, щоб максимально всі колективи жили 5 днів тут. Тому що, знаєте, зазвичай фестиваль це таке, приїхали, і поїхали да, зіграли, поїхали, з кимось побачилися, навіть з кимось не побачилися, і це такий якийсь галопом по Європам називається. А ми хотіли, щоб ми поспілкувалися. Динамічний світ, зараз дуже все швидко плине. І це така можливість зупинитися, можливо, навіть і колективам, які прийдуть переосмислити щось, поспілкуватися. І от Луганський театр буде у нас аж до 3-го числа, да? От Франківськ буде весь період, це дуже ну, класно. Київ приїжджає заздалегідь за день, і потім наступний день ще тут, і потім виїжджає. Ну, тобто Одеса теж день тут є. Ну, тобто це дуже гарно, що так. Наскільки важливий цей обмін досвідом, тому що якийсь час ми обмінювались, а от карантин змінив трохи всі ці умови, і зараз ви поновлюєте фестиваль вперше такий, так? Ну, вперше і у нас, і на Україні взагалі. В Україні. Тобто не було такого не було. Обміну між театрами, щоб вони всі разом були в одному місці? Ну, дивіться, місці. В принципі, фестивалі є по всій Україні. Ну, так, вони є різні. Є в Херсоні, є в Чернігові, є в Києві багато фестивалів. Але от стосовно фестивалю до 30-ї річниці Незалежності, це вперше фестиваль такий у нас в Дніпрі. Ми цим пишаємося, ми всім дякуємо за таку підтримку. І цей обмін безумовно потрібен, тому що світ наскільки швидко розвивається і умови, до яких ми вимушені постійно пристосовуватися, знаєте, постійній бойовій готовності, так можна сказати. І той досвід, який кожен з нас, колектив, який знаходиться у своєму регіоні, він є безцінним і він є індивідуальним. І дуже важливо його один одному передавати, тому що, знаєте, ми навіть зізванюємося, коли там, а як от там, якась там зона, да, знову чергова, я дзвоню там, як у вас там справи, як ви робите, а що ви робите? Тобто і мені також дзвонять, і ми спілкуємося, це постійно так, тому що ми всі в одній сфері. Чи будуть якісь конкурсні роботи представлені на фестивалі, чи будуть переможці, чи ви не вкладали? Ми не вкладали в ідею конкурс. Поки що, подивимося, це перший фестиваль, можливо, надалі ми будемо це закладати, але сьогодні це ні, кожен учасник фестивалю отримує... Кожен кращий отримує пам'ятні подарунки. Ми приготували такі цікаві тарілки петриківським розписом на згадку, це дуже буде цікаво. Дипломи учасника, сувенірну продукцію, спілкування, гарні емоції і до наступного фестивалю. Так, тобто зробили ось просто таку зустріч, так? Немає конкурсів, немає кращих робіт, але можливо, що і буде таке, але тут добре, тому що справді видатні театри будуть з'їжджатися до Дніпра і вони вже сьогодні почнуть свою роботу, і не лише робота, я думаю, що трошки буде часу для відпочинку, можливо, так? Побачити наше місто і таким чином розширити свою географію. Наостанок хочеться почути від вас ті слова, які зараз допоможуть глядачеві розібратися, що ж краще, що в першу чергу дивитись і взагалі як сприйняти той самий фестиваль, який буде вперше в Дніпрі. Шановні глядачі, долучайтеся до фестивалю, долучайтеся до театрального життя, це цікаво, це живе мистецтво. І я хочу ще раз всім нагадати, що кожен, хто хоче побачити, переглянути вистави фестивалю, будь-які вистави, будь ласочка, заходьте на сторінку у Фейсбуці Q30, Instagram, YouTube, і за посиланням QR-коду ви зможете
побачити і майстер-класи, і всі вистави фестивалю абсолютно безкоштовно онлайн. Я вам дуже дякую, пане Сергію. Справді, вітаємо з таким чудовим дійством, з фестивалем, який вперше буде у Дніпрі. І дуже добре, що стільки таких цікавих колективів ви зібрали тут. Це справді подія для нашого міста і для мешканців, і для його гостей. Отож, це була прес-конференція, яка була присвячена фестивалю КУТ-30. І у нас був присутній Сергій Мазний, керівник проєкту, директор, художній керівник театру «Драмі.ком». А зараз ми з вами прощаємось, дякуємо за увагу, до побачення.